Який сьогодні чудовий день! А кому з вас зараз хочеться погуляти, побігати по молоденькій травичці, знайти собі нових друзів у світі рослин чи в тваринному світі? Світ природи довкола нас надзвичайно цікавий. Проте він повен не тільки див, але й небезпек. Особливо, якщо не знаєш, чого нам чекати, як поводитися. Про це ми з вами і поговоримо найближчим часом. Малята, всі ви бачили мушок, комашок та жучків. Багато комах безпечні для людини. Проте є й такі, що можуть ужалити, якщо їх турбувати. Наприклад, бджола та оса. Багато з вас, певне, помічали бджілок, які в цю пору б'ються над квітами. Можливо, комусь із вас хотілося б зловити бджілку, посадити на долоньку, щоб розглянути її. Цього робити не можна. У бджоли є гостре жало із отрутою. І бджола кусає дуже боляче, оса також. Малята, чи всі комахи безпечні? А які комахи можуть ужалити? Як слід поводитися із бджолою та осою? Як не дивно, небезпечними для необережних малят можуть стати і рослини з колючками на стеблах, наприклад, троянди, або всім відома кімнатна рослина кактус. Малята, а ви знаєте, чому треба бути обережними, доглядаючи за кактусом? Давайте розглянемо уважно рослини. Малята, подивіться, ви знаєте, що це за рослини? Так, це троянда, а це кактус. Троянда дуже гарна, запашна. Розглянемо її. В неї є квітка, стебло та листя. А ви знаєте, чи є колючки, шипи на троянді? Ось вони. А як вони виглядають? Подивіться, які вони великі, гострі. А чи є колючки на листі? Чи тільки на стеблі? Подивіться. Малята, вони є маленькі і на листі, і на стеблі великі, ось такі. Потрібно дуже обережно торкатися краєчка колючки. А чи можна хапати троянду за стебло? Як ви гадаєте? А чому? А це кактус. Малята, а чим вкритий кактус? Так, колючками. А де у кактуса колючки? Подивіться, як їх багато. Які вони? Вони гострі, тоненькі, великі. Обережно торкнемося вершечків колючок пальчиком. Як ви думаєте, чи можна проколоти шкіру до крові, залишити на ній подряпини, необережно поводячись із цими рослинами? Це буде боляче? А як слід поводитись з такими рослинами, наприклад, поливати їх? А чому? Малята, ви вже багато чули про правила поведінки в природі, тож давайте пограємо. А нам допоможуть позначки, круги зеленого та червоного кольорів, як в світлофорі. Ви пам'ятаєте, зелений можна, червоний не можна, заборонено. Якщо правило вірно, то ви плескаєте у долоньки, а якщо ні, то стрибаєте. Чи можна ловити і брати в руки бджолу, осу? Ні. Бджола, оса кусають дуже боляче. Чи треба проганяти цих комах, розмахуючи руками біля дерев, квітів, вуликів, на яких вони сидять чи над якими літають? Звісно, ні. А чи можна спостерігати за поведінкою бджілок
тихо та обережно. Так, звісно, це вірно. Чи можна нюхати квітку троянди? Так, звісно. А можна брати в кулачок стебло троянди? Ні, бо є колючкі шипи на троянді. А чи можна поливати кактус, якщо не торкатися його колючок? Так, звісно. Молодці, малята! Ви кмітливі та уважні. І я сподіваюся, що ви будете завжди не тільки допитливими, але й обачними та будете пам'ятати про можливі небезпеки в природі. А коли вийдете на вулицю, запам'ятайте, яких ви комах там побачите, та розкажіть про їхню поведінку. Та ще не забувайте, якої шкоди можуть завдати такі комахи, як бджола та оса. До нових зустрічей, малята!